Аби змінити місце голосування, необхідно звернутися до Державного відділу реєстру виборців. Алла приходить сюди вже втретє. Обирала президента в липні, теж хоче голосувати. Сама з Бахмута, але працює в Маріуполі. Наразі в дівчини прийняли документи за спрощеною системою. Зараз вже не потрібно стільки ненужних документів, всякі ксерокопії. Просто прийшов зі своїм паспортом і все зробив. Это очень удобно. И поэтому я решила не ждать, не затягивать до конца следующего месяца, до середины следующего месяца. Сразу прийти и все сделать. Вся процедура зайняла за 5 хвилин. Переселенцям і людям, які живуть не за пропискою, відтепер не треба нести довідки з місця роботи чи навчання. Потрібен лише паспорт, без його копій. Відповідні зміни ухвалила Верховна Рада. Наверное, потому что очень много было обращений людей, нежелание людей было подавать копии документов, и времени намного меньше будет, проще. То есть пришел человек с паспортом и сделал смену места голосования, то ли должна быть мотивация еще, почему, куда, чего, как, какие-то документы додавать до заявы. Сейчас этого не будет. Попросять лише заяву. Її можна заповнити на місці або заздалегідь вдома. На сайті Державного реєстру виборців є відповідна форма документа. Наразі черг немає, а ось у липні буде не проштовхнутися, прогнозують спеціалісти. Тому у нас велике прохання до людей. Чим раніше вони звернуться до Державного реєстру виборців, тим краще буде і для них, і для нас. Останній термін, коли можна змінити місце голосування – 15 липня.